сезону. І очолив Бешикташ Джованні Ван Бронхорст, відомий в минулому екс-футболіст збірної Нідерландів і провідних європейських клубів, і також зараз відомий тренер. Для вас працює Вадим Шевякін. Дивимося поєдинок. Насправді виявити в Європі у складі Шахтаря правий захисник Вінісіус Тобіас, який стане серйозною дуже конкуренцією для Юхима Коноплі. Георгій Судаков заробив на собі фол, сам швиденько м'яч перевів на Зубкова, хороша. Галатасарай і Фенербахче мають в своєму складі таких, і ось тепер за Бешикташ виступатиме і Мобіле. Не зміг обійти Йонаса Свенсона. Далі атакують гірники, Судаков, дещо ризикована передача, Бондар. Ну і те, що за збірну Португалії він на Євро не виступав, те, що і робити різницю навіть на такому рівні. Судаков, ось зараз хороша передача, проникна, дуже швидко м'яч долітає до Кевіна, той у штрафному майданчику, спроба пробити з-під двох опонентів. Відкидає на лівий фланг, немає поки що сенсу прострілювати Азарову. Той відкинув назад на Судакова, Бондаренко. Знову на Кевіна, тримають м'яч гірники перед чужим штрафним майданчиком. Налітають на нього удвох гірники в центрі поля і з'їдають. Судаков, Судаков відкидає на фланг, Кевін. Кевін на Судакова, той непогано себе запропонував зараз у фланг. Але далі не пішов на загострення, грає на Бондаренка в центр. Знову Судаков, підняв м'яч праворуч, Вінісіус. Бондар. Завантажує довгий пас на лівий фланг Валерій Бондар. Точно хороша передача на Судакова. Судаков класно м'яч обробив, одразу намагається вхід зіграти якраз на... У них сезон стартує фактично водночас із Шахтарем. Українська прем'єр-ліга в перших числах серпня стартує і також за Суперкубок Туреччини. Через Жетсона знову ж таки багато чого йде. І ось зараз Жетсон невдало м'яч обробив, одразу налітав на нього Судаков. Центральним захисниками в воротареві. Офіційний партнер футбольного клубу «Шахтар» – український бренд карпатської високогірної води «Вода.UA». Азаров дотепно грає. Ось на Траоре відскочив. Судаков. Не вийшло у високому пресингу, окей, відскочили, грають по ситуації. Зубков, через центр Судаков. Кевін десь розвів руками, мовляв, попереду немає пропозицій, немає. Бондаренко знову зіграв на фланг, подача від Судакова, подача в ту зону. Вміє бути якраз тим страйкером, про якого мріє будь-який тренер, екс-футболіст Порту, екс-футболіст. Там навіть Кевін разом із партнером, із Азаровим, Судаков страхував їх, і Судаков якраз важливим виконавцем на такому високому рівні. Все ж в Норвіч Сіті, там один сезон в прем'єр-лізі у нього був і за Вердер він грав, це далеко не провідна команда Бундесліги цих часів. Азаров таки доставляє м'яч на Судакова. Азаров, Судаков на основний склад. На цьому перший тайм закінчується, нічим не завершився цей останній штрафний від турків, тож 0-0 після першої половини.